рубашки всередині там от лежать. Там. У нас ситуація складна там біля кордону. Дітей не можна повезти ні в ліс, тому що там скрізь заміновано, не можна спокійно на річку сходити. Діти дуже мріяли, щоб ми пожили в наметі. У нас є намет, але його там ніде просто поставити, і тому ми приїхали сюди. Тетяна Маслюк із міста Глухова Сумської області. Розповіла, приїхала з чоловіком і трьома дітьми до родинного табору. Тут у творчій майстерні займається рукоділлям. Син Тетяни Матвій плете з ниток браслет. Просто для себе роблю отак от петельку роблю і іншу петельку вдіваю. А зараз ми мотанки робимо. Це такі от куколки. Раніше їх як обереги використовували. І головне, що ці штучки потім люди, діти забирають додому. І вони, коли знаходяться вдома, вони нагадують те, що відбувалося, і воно трішечки заспокоює. Це мотанка така в мене вийшла. В принципі, мені ця техніка дуже сподобалась, я раніше ніколи такого не робила. Мене прям так затягнуло це наматування, дуже прикольно. Арт-терапією в таборі, за словами його засновника Олексія Олейніка, займаються, аби відволікти його відвідувачів, родини внутрішньопереміщених осіб з окупованих і прифронтових територій, від думок про війну. Нитки, вони мають такі, от, знаєте, тактильний дрібна моторіка ручок пальчиків, вона от заспокоює, плюс вони, коли ми працюємо з різними кольорами, ми показуємо свою емоцію в даний момент. От я хочу показати, дивіться, от це... Це зробила одна дитина. От бачите, як змінюється настрій. У таборі є кілька тематичних локацій. Зокрема, за творчою майстернею розмістилося наметове містечко. Чотирьохмісна палатка, двоє з однієї сторони і двоє з іншої. Там ми з меншою дитиною, тут двоє старших. Дуже-дуже добре спиться і спокійно, головне спокійно. Ми відпочиваємо тут. Не холодно, ні жарко, все провітрюється. Родинний табір розташований на території садиби мандрівника Сергія Толстіхіна в Кам'янець-Подільському районі. Це більш таке все одно неформальне місце спілкування цікавих людей, тому так би не все впирається в гроші, і ми залюбки долучаємося до таких, навіть самі пропонуємо різні такі соціальні ініціативи. Займаються відпочивальники в таборі і водним спортом. Разом із інструктором Павлом Васильєвим катаються на САП-дошках. Безпеці навчаємо в першу чергу. Розповідаємо основи, як себе поводити на воді, розповідаємо, як керувати сапом і що робити, якщо ти опинився за водою. Спочатку нам було дуже важко, але ми все-таки нам інструктори наші показали, як це правильно робити. Ми навчилися. Дуже багато було емоцій, як ми дуже багато куди запливали. Дані подобається пригати з сапи, плисти рядом, а мені подобається краєвиди і коли є можливість поплавати. Я це дуже люблю. Я хочу навчитися плавати, я не вмію. Поки відпочивальники займаються водним спортом і творчістю, для них, каже засновник родинного табору Олексій Олейнік, готують гастрономічний пікнік. Готують дуже смачну домашню їжу, і це важливий складова така, знаєте, щоб людина відчувала себе по-домашньому вдома. Це дуже сильно розслаблює. Сьогодні на обід у нас буде рисовий суп з смачною курочкою і гречаники. І компот, звичайно. Це якраз буде для гречаників така зажарочка з морковкою. Табір безкоштовний, зміна триває 5 днів. За словами його засновника Олексія Олейніка, такі родинні табори також є в Миколаївській та Івано-Франківській областях. Організувала їх громадська організація «Туристична українська родина» в 2022 році. Торік табори відвідали 500 українців, розповів Олексій Олейнік. Цього року чекають на втричі більше відпочивальників. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.